Мені легше і в неволі. Тарас Шевченко. Мені легше і в неволі, як я їх складаю. З-за Дніпра, мов далекого, слова прилітають і стеляться на папері, плачучи, сміючись, мов ті діти. І радують одиноку душу убогою. Любо мені з ними, мов батькові багатому з дітками малими. І радий я, і веселий, і Бога благаю, щоб приспав моїх діток в далекому краю.